На календарі 21 грудня, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 28 хвилин, захід о 16 годині 9 хвилин. Місяць у Тельці, де 11-та місячна доба. За народним календарем 21 грудня вшановується пам'ять преподобного Потапія і святої Анфіси. Анфісу в народі називали рукодільницею, оскільки дівчата з цього дня розпочинали шити. Наші пращури підмітили, якщо дерева вкривалися інеєм на Потапія, буде багатий урожай фруктів. На хороший урожай вказував і сніг, який своєю важкістю гнув на деревах гілки. Якщо у цей день чули грім, то готувалися до сильних вітрів. А ось якою буде погода 21 грудня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 21 грудня 2015 року у Миколаєві та області хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Без опадів. Вітер південно-західний 2-4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 772 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря 89%. У Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 2, а в день плюс 9. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 1, плюс 4, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 4, плюс 9. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ви можете заглибитись в цікавий фільм або книгу, щоб ненадовго сховатися від повсякденної реальності. Задійте творчий підхід та оцініть колективні нетрадиційні ідеї. Можливо, ваша допомога буде потрібна молоді, наприклад, церковному хору або підлітковій групі. Тілець. Сьогодні в центрі уваги будуть діти, кохані і інші люди, або ж дорогі вашому серцю речі. Дуже сильна потреба в розумінні, що вас люблять і цінують за ваші таланти. Позитивне спілкування між близькими людьми подасть вам хороший приклад і принесе дуже приємний результат. Близнюки. Ви можете подивитися глибше в себе і знайти відповіді на духовні питання, які у вас є зараз. Це гарний час для аналізу, тому що ви зумієте відкрити нові сторони своєї підсвідомості або розуму, які раніше були приховані. Ви краще почнете розуміти свої мрії та ідеали. Навколишні охочі підтримають вас і допоможуть. Рак. Ви зараз надаєте більше значення дружбі і участі в колективній діяльності, спрямовані на ідеалістичні цілі. Ви налаштовані на подорож в край мрій. Ваша енергія відмінно підходить для того, щоб разом з рідними або друзями придумати якусь історію або зняти фільм про неї. Лев. Зараз у вашому житті переважає бажання домогтися краще, на що ви здатні. Ви задоволені тим, чого вже досягли, і насолоджуєтесь думками про те, як просунулись ще далі з новими ідеями. Ви можете зацікавитися політичними питаннями, прикрасою свого будинку або навіть покупкою нового житла. Діва. Ви дуже хочете веселитися і спілкуватися зі своїми друзями. Однак будьте обережні, бо можете перейти тонку грань між хорошою компанією і невдоволенням. Ви можете виявити, що дієте всупереч чиїхось планів і пливете проти течії. Ви дуже хочете допомогти, проте краще сьогодні відправитись на рибалку, в магазин, музей або бібліотеку. Терези. Сьогодні вашим головним пріоритетом буде розширення своїх інтелектуальних і духовних горизонтів. Ви маєте намір охопити всю картину, що відбувається, і зрозуміти її суть. Подорожі та додаткове навчання допоможуть у цьому. Скорпіон. У вас не буде проблем у спілкуванні з великими компаніями і суспільством в цілому. Ви демонструєте здатність розуміти і співпереживати потребам інших людей. Ваша емоційна стабільність багато в чому обумовлена підтримкою друзів, ідеалами і спілкуванням з оточуючими. Стрілець. Ви дійсно використовуєте свій розум собі на благо при взаємодії з іншими людьми. Ви добре знаєте, що робити і вмієте діяти без поспіху і занепокоєння. Сьогодні візьміть користь з цих здібностей і розсудливості. Для того, щоб досягти мети і отримати бажаний результат, потрібно, щоб ви взяли на себе ініціативу. Козиріг. Сьогодні у вашій голові може народитися пісня, історія, вірш або просто якийсь проєкт, і ви будете шукати спосіб довести цю історію до кінця. Схема дій може запустити процес і домогтися того, що ви хочете. Рік добігає кінця і є ще чимало справ, якими варто зайнятися. Водолій. Підтримка зв'язку з друзями, участь у громадській діяльності і збереження високих моральних стандартів зараз для вас є в пріоритеті. У вас є можливість відповісти на пропущені дзвінки і зустрітися з друзями, які приїхали з візитом у ваше місто. Вам важко будуть даватися прості короткі розмови, тому що ви більше любите довгі бесіди та детальну інформацію про все.
Риби. Здатність зрозуміти інших людей допоможе вам приємно провести час в компанії людини, яку ви любите. Ще приємніше буде відчуття підтримки та гармонії. Ваша харизматична поведінка і красномовство спонукають оточуючих піти за вами, куди б ви не вирушили. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!